Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom, і сьогоднішня тема з тих, після якої хочеться просто мовчати. Але, друзі, мовчати не можна. Останнім часом у стрічці новин, у чатах, у приватних повідомленнях усе частіше з'являються історії, які між собою дивно схожі. Людину зупиняють на вулиці, перевіряють документи. Далі різкий поворот сюжету. І за кілька годин ця людина вже проходить оформлення як доброволець. Без заяв, без нормальної медичної комісії, без часу на дзвінок рідним. І найгірше, це вже, на жаль, не поодинокі випадки. Це починає виглядати як добре відпрацьований механізм. Перед тим, як продовжити, коротко скажу. Якщо вам важливо, щоб такі теми не зникали, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom і поставте вподобайку. Вподобайка, нагадаю, це отак от, пальчик вгору. Це прості дії, але вони реально підтримують наш канал. Хто ж насправді перевіряє документи? Багато хто автоматично думає, винні ТЦК. Але реальність складніша. У низці випадків людей зупиняють не безпосередньо військовослужбовці територіальних центрів комплектування, а інші особи у військовій формі, з пов'язками, з посвідченнями формувань територіальної оборони або ж ДФТГ. ДФТГ – це добровільне формування територіальної громади. Для пересічної людини різниці майже немає. Форма є, значить, мають право. Проблема починається далі. Людину доставляють до ТЦК, а вже там, у документах, з'являються формулювання «прибув добровільно». І саме тут відбувається ключова підміна. Як працює схема на практиці? Спробуємо описати без емоцій, просто по кроках. Крок перший. Контакт у публічному місці. Формальна перевірка документів. І фрази там, щось типу, потрібно уточнити дані, пройдемо, це буквально на 5 хвилин. Крок другий. Фактичне доставлення. Іноді без пояснень, іноді без можливості вільно піти, іноді з елементами тиску. Крок третій. Папери. У кабінеті все виглядає інакше. У документах уже не доставлений, а з'явився сам. Підпис, форма, швидка ВЛК, іноді символічна. Крок четвертий. За кілька годин людина вже числиться в навчальному центрі. І доведи потім, що це був реально ваш вибір. Чому це не можна називати добровільністю? Добровільна явка – це коли людина сама приходить, усвідомлює наслідки, має час подумати, не перебуває під тиском, підписує документи без страху. Коли ж людину привезли, ізолювали, поставили перед фактом, змусили підписати, бо так треба, це не добровільність. Це зовсім інша юридична реальність. І тут уже мова може йти про перевищення повноважень, службове підроблення, фальсифікацію документів. Чому держава часто не помічає ці історії? Причина насправді проста і неприємна. Є цифри, є плани, є статистика. І є спокуса закривати кадрові діри будь-яким способом, навіть якщо при цьому стирається межа між законною мобілізацією і примусом. Але проблема в тому, що така тактика, ви знаєте, вона дає короткий ефект і дуже довгий негативний шлейф. Про це ми ще поговоримо. Що в таких ситуаціях є незаконним? Давайте чітко, без емоцій. Незаконно змушувати підписувати заяви про добровільність, чинити психологічний або ж фізичний тиск, забороняти телефонувати адвокату чи рідним, блокувати зв'язок, не видавати копії документів, проводити формальну або ж просто фіктивну ВЛК, міняти статус «доставлений» на «з'явився сам». Це не війна все спише, це конкретні порушення. Що робити, якщо ви опинилися у такій ситуації? Одразу скажу, це не поради, як ухилитися. Ні в якому разі. Це захист ваших прав в межах закону. Якщо є можливість, вмикайте відеозапис. Назвіть дату, місце, своє ім'я. Скажіть вголос, я не прибував добровільно. Вимагайте, представитись, показати посвідчення, назвати підрозділ. Телефонуйте рідним, адвокату. Передавайте геолокацію. Не підписуйте порожніх бланків. Документів без копій. На кожному папері можна написати власноруч. Підпис поставлений під тиском. ВЛК тільки повноцінна.
усі скарги і хвороби письмово. Якщо тиснуть, телефонуйте 102. Паралельно електронні звернення до Державного бюро розслідувань, прокуратури, Нацполіції. Для родичів адвокатські запити, фіксація маршруту, звернення про місце перебування. Червоні прапорці, які мають насторожити. Підпишеш – поїдеш додому. В даному випадку копії не передбачені. Форма вже означає, що ти військовий. Це неправда. Форма не замінює процедуру. Слова не замінюють документи. Чим все це може закінчитися, якщо ж мовчати? Якщо закривати очі, зростатиме недовіра. У військо потраплятимуть демотивовані люди. Збільшаться конфлікти, почнуться лавини судових справ. Силовий метод – це завжди коротка вигода і довгі наслідки. Що можна зробити нормально? Рішення насправді існують. Цифрова фіксація кожного етапу, доступ до копій у Резерв Плюс, реальна відповідальність за фальсифікацію, прозорі процедури без ручного режиму. Це не фантастика, це питання політичної волі. Держава має право на мобілізацію, але вона не має права красти волю і підпис. Армію не будують на страху і фіктивній добровільності. Армію будують на довірі, законі і мотивації. Якщо вам відгукується ця тема, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom. Поставте вподобайку. Підтримайте канал фінансово, якщо, звичайно, у вас є така можливість. Напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь. Місто, населений пункт або ж країна. І обов'язково поділіться цим відео. Хай його побачать ті, хто досі думає, що все це окремі випадки. Я дякую, що додивилися до кінця. Ми продовжимо говорити про те, про що незручно мовчати. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу Newsroom. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і взагалі кожному відео, яке ви переглядаєте на нашому каналі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною, якщо у вас, звичайно, є така можливість. 5, 10, 50, 100, 500, 200 гривень. Кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно вже. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.